Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. Сьогодні останній день Всесвітнього тижня обізнаності про рак шийки матки. Тож цю проблему ми сьогодні піднімемо разом з головною спеціалісткою Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА Іриною Ларіоновою. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. Тож, давайте пояснимо глядачам, яка наразі ситуація, які тенденції наразі от щодо такого захворювання, як рак шийки матки. Гаразд. 18 січня стартував Всесвітній тиждень обізнаності жінок про рак шийки матки. Ця проблема актуальна не тільки в Україні, але й у всьому світі, бо наразі це один з найпоширеніших видів раку шийки матки у жінок. Трохи статистики. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку в Європейському регіоні реєструється до 66 тисяч випадків первинного раку шийки матки. І близько 30 тисяч жінок помирають від цієї патології. Щодо України, то ці показники становлять приблизно 1500 жінок, які вмирають щороку. Це дуже багато. В нашому регіоні, у Дніпропетровській області, ми маємо цей показник приблизно 100 жінок на рік, яких ми втрачаємо від раку шийки матки. Щодо захворюваності, то рак шийки матки у Дніпропетровському регіоні займає 10-те місце серед усіх захворювань населення. Тобто щороку ми реєструємо, наші лікарі виявляють первинно, да, більш ніж 300 випадків. І, на жаль, серед цих випадків кожна третя жінка має захворювання на більш пізніх стадіях розвитку. Тому це питання дуже актуальне. Наразі ще в серпні 2020 року Всесвітня асамблея ВООЗ ухвалила резолюцію глобальної стратегії прискорення елімінації раку шийки матки на період 2020-2030 років. Незважаючи на пандемію COVID-19, країни всього світу підтримали важливість цього рішення, цього проєкту. Україна не залишилась осторонь цього моменту. І з 17 листопада 2020 року офіційно стартувала програма «Стратегія ліквідації раку шийки матки». Вона передбачала три глобальних і три основних своїх етапи і три основних цілі. Перша – це профілактика шляхом вакцинації. Друга – це скринінг і лікування передракових захворювань шийки матки. І третя – це лікування і паліативна допомога у випадку раку шийки матки, інвазивного раку шийки матки. Як бачите, тільки один із цих напрямків стосується лікування, а перші два – це профілактика. Профілактика дуже важлива, ми всі знаємо, що нам багато краще профілактувати захворювання, ніж його лікувати. І у цьому первинна – це вакцинація. Найбільш ефективною вакцинація вважається у віковій групі від дівчаток 9-14 років, тобто до 15 років, бажана до початку статевого життя. Також ми можемо вакцинувати досить ефективно жінок у віці до 26 років. Крім того, можлива вакцинація населення у віці 27-45 років, але після консультації з лікарем. Слід зауважити, що не тільки річ йде у дівчатках, хлопчиків також важливо вакцинувати, бо вони можуть бути носіями вірусу папіломи людини. І щеплення може допомогти ефективно знизити показники не тільки раку шийки матки, а й раку ротової порожнини, горла, статевих органів та анусу. Це що профілактики, так? Наразі вірус папіломи чоловіка, вірус папіломи людини – це інфекція, а не захворювання. З моменту інфікування до розвитку захворювання минає певний час, і це не місяць, і це не роки. Частіше це від 5 до 10 років.
Це дуже тривалий термін, тому у нас є різні механізми, на які ми можемо вплинути і позитивно вплинути. Бо для того, щоб ми мали захворювання, є чинники ризику, і ми можемо впливати на ці чинники ризику. А до них відносять як ранній початок статевого життя, багата кількість статевих партнерів, захворювання, які передаються переважно статевим шляхом, і інші, як запальні, так і незапальні захворювання шийки матки. Вони є фоном, на якому може розвинутися ця патологія. Також це захворювання, які приводять до зниження імунітету, такі як ВІЛ, як гепатити. Паління, тютюнопаління – це дуже впливовий фактор ризику розвитку раку шийки матки. Ну і також малорухливий спосіб життя та нераціональне харчування. Що можна сказати? Я казала про стратегію, да, про глобальну стратегію. А що вона означає? Ми можемо ліквідувати рак шийки матки, коли наші показники досягнуть вакцинації дівчаток до 15 років приблизно 90%. Коли ми маємо 70, не менше, ніж 70% жінок, які отримали ефективний скринінг, да, і пройшли скринінгові програми, і коли не менш, ніж 90% жінок, які мають захворювання шийки матки, отримають лікування. У такому випадку ми можемо дійсно побороти це загрозливе захворювання. І ми можемо привести показники до захворюваності до 4 на 100 тисяч жіночого населення на рік. Ну, поки що це наші мрії, да, і це заплановано. Також хочу вас запитати, чи є також саме цього так захворювання стадії раку? Так, у стадії, ну це стадії захворювання, стадії так? Захворювання. А наша з вами задача для того, щоб жінки частіше відвідували гінеколога, не то, що частіше, а як потрібно, да, візит до гінеколога, відвідували гінеколога і мали можливість діагностувати захворювання якомога раніше, а краще пролікувати ті патології, які можуть за певних умов привести до розвитку раку шийки матки. Бо коли вже є захворювання, так, від стадії буде залежати ефективність лікування. В нашому регіоні представлені всі види лікування раку шийки матки і органозберігаючі теж. Це дуже важливо, тому що це захворювання частіше розвивається у жінок після 30 років. До речі, це дуже молоді жінки. Скажіть, будь ласка, от ми проговорили профілактику, а от симптоми перші такі, які можуть з'явитися, що це сигнал, що так варто перевіритися? Дивіться, симптом рак шийки матки немає так на ранніх стадіях, немає специфічних симптомів, і в цьому є велика проблема. Тобто жінки не помічають нічого надзвичайного і вважають, що все гаразд. Але ця патологія – це візуальна форма локалізації раку шийки матки. Тобто візит до гінеколога, огляд у лікаря, да, це дає шанс виявити або передракову патологію і її своєчасно і повноцінно пролікувати, або ну, рак на ранніх стадіях. Ну, на жаль, як я казала, кожна третя з жінок, в яких ми виявляємо рак шийки матки, це більш пізні стадії, запущені стадії. Якщо говорити про вагітність жінки, чи може це захворювання виникнути так під час вагітності, як воно може вплинути на вагітність, на дитину, зокрема? Дивіться, сам рак шийки матки дуже рідко, він з'являється під час вагітності. Як я вже казала, з моменту інфікування до розвитку захворювання пройде певний час. Вагітність у нас 9 місяців, а захворювання частіше – це роки. Да? Але інфікування вірусом папіломи людини, воно може бути. І молоді жінки, а молоді жінки до 30-річного віку, вони найчастіше у 90% можуть бути інфіковані. Можуть бути. У цих жінок при нормальних показниках імунної системи буде елімінація
без всякого лікування, елімінації цієї інфекції. Да? Це не значить, що кожна жінка, яка має вірус папіломи людини, ми потрібні, повинні її лікувати. Але догляд за нею повинен бути. Тому що на фоні вагітності знижується імунна робота імунної системи. Да? І якщо ми маємо вже доклінічні стадії раку шийки матки, то він може прогресувати. Сам по собі рак шийки матки, він не зашкодить вагітній жінці, ну, плоду, скажімо так, точніше. Але це буде серйозна проблема, і ми вже будемо разом з лікарями-онкогінекологами вирішувати її. Тобто ми можемо пролонгувати цю вагітність і після пологів лікувати рак шийки матки, або в залежності від стадії процесу, яку ми маємо, нам потрібно щось робити з цим інше. Я правильно вас розумію? Тобто зміцнення імунітету, зокрема, також такий виступає в ролі захисту від цього захворювання. Да, абсолютно. Як може ще жінка зміцнити свій імунітет? Ну там правильне харчування, здоровий спосіб життя і так далі. Відмовитись від тютюнопаління. Це перше, що ми рекомендуємо взагалі нашим жінкам. Бути більш обачливою у своєму статевому житті, так? Захищений бар'єрний, використовувати бар'єрні методи контрацепції, якщо відбувається зміна статевого партнеру, своєчасно відвідувати лікаря-гінеколога, тобто своєчасно виявляти і інші, і запальні, і незапальні захворювання шийки матки та наружних статевих органів, і своєчасно їх лікувати. В такому стані вірус папіломи людини, якщо він і попадає в організм жінки, він не визиває тих змін, може бути самостійно елімінований завдяки нашій імунній системі. Дуже вам дякуємо за цінні для жінок та, в принципі, для нашого здоров'я рекомендації. Можливо, щось хочете сказати наостанок глядачам? Да, наостанок я хочу побажати і нагадати всім нашим чарівним жінкам, щоб вони не зволікали і своєчасно відвідували лікаря-гінеколога, тим паче, що для цього не потрібно мати електронне направлення, і тоді наші жінки будуть здорові. Дякую вам. Дякую, що ми сьогодні спілкувалися з головною спеціалісткою Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА Іриною Ларіоновою про Всесвітній тиждень обізнаності про рак шийки матки. Тож, дбайте про себе і бережіть своє здоров'я. З вами була Анна Грабанчук, а зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».